Синус-ход – сила природи для вільного дихання носом. Володимир Зеленський та Олаф Шольц таки підписали сьогодні буквально щойно двосторонню угоду у галузі безпеки. Про це повідомив вже прес-секретар українського президента Сергій Никифоров. За словами Никифорова, відбулася така церемонія підписання глави держави Володимиром Зеленським та федеральним канцлером ФРН Олафом Шольцем. Угоди про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Федеративною Республікою Німеччина. Водночас текст угоди буде оприлюднений пізніше. Наразі відомо, що угода таки охоплюватиме довгострокові зобов'язання щодо безпеки та підтримки України. І я ж нагадаю, що сьогодні, 16 лютого, президент України Володимир Зеленський перебуває з робочим візитом у Німеччині. Очікується, що президент України Володимир Зеленський прибуде також не тільки з візитом до Берліна, а ще й на вечір у нього таки заплановано поїздку до Парижа, де він має намір підписати другу угоду про безпеку, але вже з президентом Франції Еммануелем Макроном. Тим часом Угорщина приєдналась до коаліції країн-членів НАТО, які займатимуться питанням розмінування України. Про це у Фейсбук написав угорський міністр оборони Криштоф Салай-Бобровницький. За його словами, меморандум про взаєморозуміння з 20 іншими країнами-членами НАТО про створення коаліції з протимінної діяльності був підписаний на полях міністерської зустрічі в Брюсселі. Давайте послухаємо. У зруйнованій війною Україні розмінування є одним з найбільш нагальних завдань, що впливають на повсякденне життя населення. Сили оборони Угорщини зроблять свій внесок у діяльність коаліції на чолі з Литвою шляхом проведення тренувань з протимінної діяльності. Про цю коаліцію можна говорити багато, тому що це дійсно важливо. Я нагадаю, що ця коаліція з розмінування передбачає елементи як гуманітарного розмінування звільнених окупованих територій, так і бойового розмінування на лінії зіткнення з військами Російської Федерації. До речі, у січні в Литовському міністерстві оборони відбулася перша зустріч партнерів коаліції з розмінування, де представники готових долучитися до коаліції країн станом на сьогоднішній день обговорювали плани й подальшу роботу. І знаєте, також важливо, що позавчора, 14 лютого, міністерка оборони Чехії, а саме Яна Чернохова, під час зустрічі голів оборонних відомств країн НАТО, яка відбулася, до речі, теж у Брюсселі, також підписала декларацію, але вже про наміри долучитись до коаліції з розмінування України на чолі з Литвою. Давайте послухаємо, що сказала вона. У результаті війни в Україні заміновані великі території. Чеська Республіка пропонує підготувати кілька десятків українських саперів протягом цього року, щоб допомогти Україні усунути наслідки російського вторгнення. І, знаєте, повертаючись до Угорщини, тому що, з одного боку, вона буде допомагати розміновувати Україну, бо, вочевидь, таки розуміє, які наслідки цієї страшної війни, яку розпочав Путін, ми вже всі маємо. І це важливо. Але от з іншого боку, як стало відомо, вона заблокувала затвердження 13-го пакета санкцій ЄС проти Росії. А все через китайські компанії. Про це сьогодні повідомляє The Financial Times. У виданні зазначили, що Угорщина була взагалі єдиним противником пакету на зустрічі послів ЄС, які в іншому разі таки підписали пакет санкцій, спрямований проти майже 200 фізичних і юридичних осіб з Росії, Китаю та інших країн, які, як вважається, допомагають військовим діям Москви. Та угорці не погодилися через китайські компанії. У виданні, до речі, зазначили, що санкції ці передбачають запровадження обмежень проти 3 основних китайських компаній та 1 індійської. До речі, аналогічний крок минулого року був заблокований цілою низкою країн-членів. І якщо пропозицію зараз таки буде схвалено, це буде взагалі перший випадок, коли підприємства материкового Китаю та Індії потраплять під санкції ЄС. Але наразі видання додає, що все-таки блокування Угорщини, воно спричинене тим, що посол Будапешта начебто попросив трохи більше часу, щоб проаналізувати зміст пропозицій і у всьому розібратися. Тож чекаємо, можливо, найближчим часом ми таки побачимо, що розберуться угорці там в санкціях, в документах і таки не будуть блокувати 13-й пакет санкцій.